Відкритий – це щирість, відкритий – це свобода слова, свобода думки. 24/7 спілкування з родинами Дніпропетровщини. Новини з різних фронтів – політики, економіки, медицини, бізнесу, стилю, спорту. Хочеться подякувати за якісний україномовний контент. Наша зброя – то слово. Відрізняємо правду від фейків, пропаганди та маніпуляцій. Бажаю вижити в цій війні, війні інформаційній, війні, яка відбувається навколо, бути сильними, бути мужніми і бути на позитиві. Відкритий – це щирі, добрі та веселі люди. Прес-центр «Відкритого» – це комфортний простір для різних думок. Тут кожен гість – це джерело корисної інформації. Ви сильна команда, ви робите хороше діло, у вас все вийде. Желаю вам удачі. Я бажаю телеканалу «Відкритому» завжди допомагати людям відкривати очі на якусь дійсність. Разом наповнюємось енергією фрешу задля спільних звершень та перемог. 4 роки – це великий строк. Будьте ковалями своєму щастя. Так само, як наші воїни працюють на фронті, так само наші журналісти працюють та наближають нашу перемогу.